Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні колода хоче поговорити. Іноді таке буває, і я думаю, що це в кожного таролога так. Оп. Ще причому вона не просто поговорити, вона попередити хоче. Про що вона хоче попередити? Таро відчуває мене, а я відчуваю його. Про що? Так, якась заплутана ситуація. Хтось заплутався. Ти заплуталася? Ти в чомусь заплуталася? Або якась жінка тут є, яка хоче з тобою поговорити. Якась заплутана ситуація. Тут попередження щодо розмови з жінкою, щодо якоїсь ситуації. Ситуація, можливо, дійсно якась така, що хтось в безвиході. Так. Попередження про що? Попередження, що не все, що ти хочеш, можливо, виконано буде. В розмові буде щось таке, коли тобі прийдеться якісь свої помилки визнати. Попередження. Дадуть вибір якийсь. Тут про вибір, про те, що потрібно мати якісь плани і так далі, і так далі. Тут саме попередження, щоб ти, напевно, підготувалася до якоїсь розмови з жінкою. Тому що проблема є. І цю проблему потрібно вирішувати. І вирішувати проблему починати прийдеться. Просто буде потрібно із себе. Ти зможеш. По-перше, я тут бачу, що якийсь лист, якесь послання може бути. Ну, дивись, тут все рівно до тебе прислухаються, тебе можуть направити в правильне якесь русло, або в будь-якому випадку. Тут саме найважливіше – це якась розмова з жінкою. Вперед, дорогенька. Ну що ж, це було найважливіше перше попередження. Про що ще хоче поговорити? Колода просто сьогодні сама з нами розмовляє, сама карти викидає. Щось сімейне. Якийсь конфлікт можливий в сім'ї. Про що ти хочеш попередити? Угу. Ну що, ти бачиш, тут доля буквально вмішується і якісь зміни саме в сімейній парі, сім'ї. Це дійсно ситуація дуже важлива для тебе. Так, дивись. Дві сімейні карти виходять одна за одною. Так, про що ти хочеш попередити? Так, тут показують жінку, яка буде планувати своє майбутнє. Майбутнє не тільки себе, тому що від вас залежать ще люди, які з вами, напевно, живуть. Це ті, які там фінансово від вас залежать і так далі. Це можуть бути всі тут показали просто сімейний такий клан буквально, і ваш розвиток залежить від вашого рішення. Ваш розвиток, я кажу, не саме тебе, а ваш розвиток тебе, твоєї сім'ї. Від тебе, твого рішення. Потрібно дуже буде багато над цим попрацювати, тому що великі зміни йдуть в твоє життя. Зараз говорять про якісь плани, що ти намітила, так, які плани ти поставила. Подивися в свій щоденник і подивись, які там плани. Тут на дні колоди нам показується імператор. В нього буде, напевно, якась пропозиція до тебе. Так, чи буде це руйнувати твої плани? Або, дивись, тут його пропозиція буде твої плани налаштовувати на певний лад. Тобто тут коригування твоїх планів і якогось чоловіка. Ну, все рівно, дивись, випадає така карта, яка говорить, що в будь-якому випадку
Саме в цій ситуації знай, як би там тяжко, можливо, не було, тому що коли якісь зміни відбуваються, завжди потрібна якась праця, так? Якби, можливо, не тяжко, можливо, не просто це буває. Ти знаєш, що в тебе є підтримка вищих сил, і тут все рівно буде все добре, якщо ти віриш в це. Так, бачиш, тут показують ситуацію, коли ти наче на роздоріжжі стоїш. Щодо цього, що ще хочу сказати? Тут можливий, бачите, не одразу це вийшло, можливий якийсь рух і, можливо, якась зміна території. Ти готова до поїздки? До зміни території? Тут попередження. Так, дивися, тут я хочу більше тобі показати якісь поради саме до цього. Бачиш, коли ти не маєш своїх планів, буває таке в нас, так? Коли ми щось там не догледіли або просто в якісь дні перестали дійсно планувати своє життя. Саме в той час починає хтось інший планувати твоє життя. Тримайся своєї позиції, тому що твої мрії, вони починають збуватися тільки тоді, коли ти реально їх плануєш. Дно колоди так і показує, у нас маг виходить. Це саме та людина, яка не просто планує, вона знає, що буде, і якщо щось не так іде, вона знає, як це змінити. Ще підказочку. Від цього залежить твоє майбутнє. Твоє майбутнє від цих кроків реально залежить. Ми взагалі кожного дня робимо своє майбутнє. Так, що ще? І ще подивимося, про що хоче розказати колода. Так, тут вже розмова щодо твоєї творчості, роботи і якоїсь ситуації, коли тобі заманеться, напевно, щось зробити, і ти не знаєш, як саме це влаштувати. Що тут ще хочу сказати? Ага, тут спроба зробити якийсь крок. Дійсно складна ситуація. В майбутньому, і взагалі тут тебе поставлять начебто події, які будуть відбуватися в тебе десь ближній час. Тебе буквально будуть самі події, самі ситуації, начебто змушувати просто думати про майбутнє. Тут неможливість роботи, неможливість зробити якісь такі творчі кроки. Бачиш, тут карта творчості, вона говорить про те, що поруч з цією двійкою, говорить про те, що тут якось так відрізається саме, начебто, можливість працювати в тому руслі, в тій сфері, в якій ти хочеш. Дивись, будь ласка, тому що тут дійсно як попередження йде і одразу порада
робити все, не зволікати, дійсно, робити все тут і зараз, для того, щоб ця справа, вона твоя, рухалася. Щоб діло йшло далі. Розвиватися, щось робити. Певний час потрібно побути в якійсь такій ситуації, коли ти не розумієш, як відбуваються події, що робити. Але бачиш, тут в тебе свій шлях, ти налаштовуєш все, як є, і тут саме ця карта каже мені дуже часто, що зроби все, що можеш, і нехай будь-як буде. Все, і пішла далі. Роби все, що можеш, і йди далі. Тут стосується всього. Тому що іноді ми в моменті тут і зараз не вбачаємо, наприклад, сенсу робити щось, якщо ми знаємо, що ми там, наприклад, кудись іншим шляхом будемо йти. Як приклад. Наприклад, ти зараз знаходишся в якійсь ситуації, де тобі потрібно, наприклад, робота або просто там інша країна, бо зараз дуже багато дівчат з дітьми повиїжджали з нашої країни на певний час, на певний період. Але, наприклад, робота. Ти знаходишся тут і зараз на якійсь роботі. І тобі кажуть, ти будеш заробляти, якщо ти вивчиш те, ти будеш заробляти більше. Але ти знаєш, що через деякий час ти підеш з цієї роботи і просто іноді здається, що сенсу немає поглиблюватися в цю роботу там, де ти знаходишся. Або в ту ситуацію там, де ти знаходишся. Тут саме така проблема. Тобто не потрібно себе обманювати. Тут і зараз роби все, що ти можеш. Перетворюй ситуацію під себе, залишай, як є, і коли ти дійсно йдеш іншим шляхом, ти просто знаєш, в тебе вже є якийсь досвід. Тут і зараз роби. Вчи там мову, вчи якусь науку. І навіть якщо ти будеш їхати або йти з того місця, де ти знаходишся зараз, але тобто все рівно роби те, що потрібно. В цьому є певна мудрість не чекати, а жити тут і зараз. Це тобі дає спокій, це тебе розвиває. І надалі ти будеш знати, що щось для чогось тобі буде потрібне. Те, що ти робила, це не, це все рівно тобі колись знадобиться. Будь учнем по життю. Так завжди говорять, коли так голосно і повчально, так карти говорять, коли випадає одразу старший аркан. Головне відчувати їх. Так, дівчата, цікава ситуація. Сенс є завжди, виявляється. А коли ми просто чекаємо, нічого не роблячи, те, що чекали, може не настати. Хочу поради на цей період, певний період, там тиждень, наприклад, поради. Ой, дівчата, ми реально зараз цю ситуацію прочитали дуже класно. І зараз, дивись, на поради нам виходять 3 карти. І ти розумієш, що... Та й взагалі такі сильні карти. Дивись, яка ти тут сильна. Навколо тебе зараз може бути ситуація, коли ти
Тебе як випробовують буквально, тобі здається так, напевно, так, що вищі сили випробовують, але все рівно це життя. І ми не можемо просто лежати на ліжку і знати, що нас там нагодують і вдягнуть красиво і так далі. І діти будуть ситі, і чоловік поруч, ще атлет молодий. Ні, все рівно життя воно таке, коли потрібно піднімати п'яту точку з цього місця і робити це життя таким, яким ти хочеш. Тому здається комусь, що це випробовування, там, підняти цю п'яту точку. Ну, або ми дійсно отримуємо в житті дуже складні ситуації. І ти знаєш, що якщо ти отримуєш якісь складні ситуації, і здається, що вже ні одна людина не витримає цього, а ти витримуєш, то просто це для чогось потрібно. І вищі сили знають, що ти саме сильна людина, тому тобі такі ситуації даються. Тобто знаєш, що ти не просто витримаєш, а що це тебе зробить набагато сильнішою. Зроби все як на найвищому рівні. І залишай все так, щоб за тобою залишався слід краси. І йди далі. І далі твоє майбутнє. Так ти будеш виконувати свої бажання. Залишай завжди якийсь такий класний шлейф твоєї присутності, коли ти робиш все для того, щоб було добре, насамперед тобі. А коли є спокуса, навпаки, просто очікувати щось. І не жити життям тут і зараз. Тут взагалі йде п'ятірочка пентаклів, яка говорить, так можна просто весь ресурс витратити на це саме очікування. А той самий ресурс, який ти витрачаєш або хочеш витратити просто на очікування, чогось, чого ти чекаєш, чоловіка хорошого життя і так далі, можна всей цей ресурс витратити на щось таке, що ти можеш збудувати тут і зараз. А можливо в тому самому, що ти зараз будуєш, не знаючи, навіщо воно потрібно, є якийсь сенс. Дівчата, я думаю, що це все. У кожного залишається ще якась така, начебто, пустота, так, певна, в яку ти сама можеш покласти певні думки, певні пояснення або відповіді. Це вже підсвідомість може тобі їх надати. Ну що, мої дорогі, дякую за те, що ви енергетично тут були присутні. Я просто відчуваю таку сильну енергетику. Напевно, відчуваю кожного, і кожного окремо, який тут старається, намагається так розібратися в цих словах, які я говорю. А хтось просто настільки резонує, що реально відчуває, як якийсь фільм дивиться. Дякую, дорогі, за все. За лайки, коментарі, а також за присутність вашу енергетичну тут. Безмежно вдячна за фінансову підтримку. Нехай те, що ти вкладаєш, в рази більше повертається тобі назад, подарунками, такими, як ти вклала, і ще більше, щоб ти мала або мав. Дякую за все. Частину зараз всіх ресурсів, фінансових ресурсів, які я отримую з каналу, я віддаю на потреби ЗСУ, фонди, які займаються саме тим, щоб наші хлопці якомога скоріше прибрали цей бруд туди, звідки він прийшов. Хай йде і самознищиться. Ось так. Все, на все добре. Па-па.